Художники створюють нові роботи у війну. 35-та персональна виставка відкрилася у чудового художника, члена спілки художників України Ігоря Зайцева. Ми вітаємо вас і дуже раді, що ви прийшли до нашої студії. Знаємо, що за все життя величезний доробок творчий є. І тут говорити, не переговорити. Приємно, що у війну створюються такі ніжні, тендітні роботи. Пане Ігоре, вітаємо вас, пригощайтесь чаєм і будемо спілкуватися. З приводу того, що з'являється у війну, я просто не очікувала, що це будуть такі ніжні, приємні роботи. Чому саме так? Чи це, може, знаєте, виклик якийсь? Чи це просто таке бажання, щоб життя було світлим? От що у вас? Чому саме такі вони народжуються зараз? Да, дякую за запитання, Юля. Дуже цікаво те, що, наприклад, і я коли вже спілкувався зі своїми колегами, то деякі казали, що перші дні війни або неділі не могли писати нічого. Так було і в мене. Десь місяць, напевно, мені якось не хотілося. Дуже великі були переживання. А потім все ж таки писати треба, і це, як би сказати, і такий поштовх внутрішній, і, напевно, що художник не може не писати. Так само, як, напевно, і поет не може не писати вірші або письменник. Тобто це певна така праця, і те, що ми бачимо, воно відгукується в нашій внутрішньому серці. І тому проситься наружу. А безумовно, хочеться і гарного чогось, і такого теплого. То квіткова тема для мене вона така особлива. І це я от взяв сьогодні роботу якраз із серії «Квіти». То от, от такі народилися. Безумовно, на контрасті, як кажуть митці. На контрасті, звичайно, тому що ось ці жахіття, які ми всі переживаємо, вже... Знаєте, воно вже десь відкарбувалося у нас. І коли дивишся на таку красу, то якийсь такий переломний стається внутрі момент, і людині хочеться довше затриматися поглядом на тій роботі, вона ніби лікує. І такі приємні кольори, дуже ніжні, от вони зібрані ось в тій вазі. Ми бачимо, що там і фіолетовий, і рожевий, і жовтий. Такі, вони схожі на польові, але я бачу, там не всі вони польові, так, але дуже так приємно зібрані в один букет. Це що стосується тієї роботи. А ось тут ми бачимо, що теж ви, мабуть, складаєте букети теж дуже так професійно, тому що їх перед тим, як намалювати, треба ще скласти, щоб вони виглядали гарно. Точно. І ось такий дизайнерський підхід у вас до того, щоб все це дуже естетично виглядало. Рожевий дуже гарно споріднюється з білим, жовтим, і такі теплі відтінки. Чи це ось ті кольори, які були завжди? Чи, можливо, щось змінилося? Бо багато художників говорять про те, що навіть кольорові гами змінили. Так, дійсно так і є. Я зараз працюю над колористикою, дещо змінюю у своїй палітрі. І, можна сказати, пробую трошки висвітляти палітру і десь пробую на зближених контрастах працювати. Ну і, безумовно, це цікава дуже річ. Хоча, кажеться, так, спектр, він такий начебто коротенький, цвітовий, але тонально дуже цікаво. Можна розкладати на безліч відтінків і... створювати такі, якби гармонійні поєднання п'ятен, і відносно, як ви кажете, рожеве там до білого там і так далі. Тобто, це така, якби лабораторія митця, і мені дуже приємно, що з часом ти приходиш до цього, не дивлячись на якби виклики, такі, які є в сьогодення, нам дає, і переживання, то звісно, хочеться чогось такого світлого. І доброго, щоб у нас полотна. А знаєте, багато людей говорять про те, що зараз навпаки, от до такого яскравого, до чогось такого життєвого більше загострюється увага, тому що ми його цінуємо, хапаємо і хочемо зробити іще кращим. Тому що якраз ота цінність життя, вона зараз найбільш помітна, коли ми так втрачаємо усе. То якраз чіпляємося за ті основи, на які раніше, це просто вони були, так? А зараз ми розуміємо їхню цінність. Так.
згоден з вами, да. І можу сказати, що, напевно, по-іншому розмірковуєш, наприклад, і про життя, і особливо, напевно, як і кожна людина, вже коли тобі трошки більше, там, за 25, то вже починаєш задумуватися, а що ти зробив доброго для людей, що ти зробив у тому, в тій області, де ти хочеш проявити себе, або ж те, яке є для тебе покликом, то, безумовно, розмірковуючи про це, і це буде відображатися у мистецтві, і, напевно, так і в мене. Десь якісь роботи я зараз пробую вільніше трошки виконувати. Я спеціально взяв такий класичний, наприклад, приклад письма. Угу. От, де зараз є... покажемо, так, як він може виглядати. Так, так. На жовтому дуже да, гарно, угу, це видно зараз, жовті квіти. І mm-hmm, яблуко, так, mm-hmm, таке невеличке тут є. І, ну, основа, той задній план, mm-hmm, він може взагалі бути різним, так, але і ось такий пейзажний фон, так, він також дуже в приємний. Саду. Mm-hmm. Да, і от трошечки вже є по-різному, наприклад, у цьому стилістиці, в цій я використовував вже більш таке вільне письмо і трактовка, щоб глядач мог трошечки подивитися і доосмислювати, довідчувати. От, а то... що вам більше подобається? Як ви зараз? От ви ж прийшли, вже бачите, до, mm-hmm, ну, до такого, так? Були інші, було дуже багато у вас різних, mm-hmm, технік і багато над чим ви працювали, а зараз ще така з'явилася. Я впевнена, що ще, mm-hmm, буде багато різних там спроб, в яких ви ще захочете себе проявляти, але така от база, от професійна, от те все бачення, це якраз те велике мистецтво, яким людина може поділитися. І, mm-hmm, з вашого боку, це, мабуть, вже можна все, що завгодно пробувати і показувати, воно все буде мати той результат, вже результат напрацювання, угу, тими роками. Дякую, да. Ну, я так вважаю, що все ж таки митець повинен працювати більше саме в той стилістиці, яка йому імпонує, безусловно, відкриваючи щось для себе. От, але ж майстерність приходить з роками саме там, де ти використовуєш ті підходи, які тобі вже добре відомі, ти їх шліфуєш, і, як кажуть, вже совершенства проділа немає. Да, так. Скільки робіт ви представили на цій виставці? На 35-й, на вашій, персональній. Так, так. І от ви казали, що є навіть розділи, так? Це ось квіткова тематика, є ще інші. Так? Що саме є там? Так, я попробував представити цю виставку таку за декілька років роботи вибірково. І там у мене є і пейзаж, є портрет, досить такі два полотна, ну, досить такі психологічні вони. І хотілося б взагалі виставку зробити портретно. І зараз я також потихеньку працюю над цим, щоб вона відбулася. От. І, безумовно, це квіти. От. От такі. Ну, а в пейзажі трошки є міський пейзаж, трошки є польовий. Ну, і, до речі, Донеччина представлена там. Моя батьківщина – це село Березове, там зараз точаться бої. Ну, Карпати представлені, Дніпропетровщина, тобто така збірна. І 31 робота представлена на цій виставці, ну, я думаю, що цікаво. Достатньо, буде. Так, звичайно, mm-hmm, ж. І таке от відкриття цієї виставки було. Дуже люди були приємно здивовані, що зараз в війну можна зробити такий захід, що, mm-hmm, можна показати, можна навіть звернути увагу на те, що прекрасне ми можемо бачити. І незважаючи на те, що війна, ми все одно будемо тримати своє мистецтво, ми будемо його розвивати і будемо дарувати ту насолоду, якої зараз не так багато. Угу. Ми просто її повинні цінувати. Так, це така цікава тема, ви затронули, що у такі тяжкі часи, що все ж таки хтось скаже, ну яке мистецтво, які картини, на що це все потрібно, зараз про інше треба думати. Але ж, як сказав колись Черчилль, якщо, каже,
у нас немає мистецтва, то раді чого ми за це все б'ємося? І тому я скажу, що мистецтво, безумовно, воно окриляє, воно дає наснагу якусь жити далі. І якщо у нас є така надія, да, надія повинна бути, бо це як якір. І от мистецтво, саме живопис, він призваний до того, щоб дати можливість от людині, можливо, порозмірковувати, доторкнутися до чогось, ну, такого теплого, духовного. І повинен трошечки сказати ще, що якраз у нас в університеті митної справи і фінансів дуже цікаво те, що і керівництво саме так будує свою лінію стратегічно, щоб мистецтво або ж той же живопис, інші види, вони були присутніми прямо, і людина могла підходити, дивитися це, і був прямий контакт саме з оригіналами. І це просто чудово. У нас декілька експозицій існує, і от виставка і акварельна моя нещодавно там відкрилась у новому корпусі, я спеціально створював туди виставку. Там 15 робіт представлено, то от вона якраз таки відповідає от тому корпусу і атмосфері, так там світло, широко, сучасно. Є, справді, для художника дуже важливо знати, де саме він буде представляти свої роботи. І часто художники навіть монтують приміщення, тобто вони готують стіни. Стіни не повинні бути яскравішими за роботи, так? Або, так, наприклад, бути в тому кольорі, який би не бажано показати. Тобто це такі нейтральні повинні бути кольори, де можна вигідно розмістити свої роботи. І тоді буде сприйматися все зовсім інакше. І тут ви добре помітили, що справді в університеті є можливість все це показати. І, звичайно ж, люди, які приходять, вони все це теж будуть помічати. Так. З приводу ваших учнів і з приводу того проєкту, який ви започаткували саме зараз, хотіли також би запитати, як успішно він просувається і чи зараз люди мають можливість активно долучатися до нього. Бо все ж війна. Так, так. Безумовно, такий проєкт був започаткований 2 роки тому назад, зараз 3-й рік. Україна – єдиний культурний простір. І що ціллю є проєкту цього? Ми хочемо об'єднати митців, які, звичайно ж, яких ми запрошуємо і хочуть проявляти себе в цьому проєкті. І не тільки це будуть регіональні митці, які у нас є, і відомі вже живописці. Але ж тепер ми будемо географію розширювати і будемо співпрацювати з митцями України різних регіонів, а також і я веду перемовини і ще з декількома художниками, які не з України у нас. Ну, і мається на увазі, що цей проєкт, він живий і навіть розширюється. У нас пройшло вже 10 виставок митців, і, ну, я вважаю, що за 2 роки це всі члени спілки художників, це дуже, дуже пристойний результат. А ви мали можливість показати роботи усіх членів спілки художників. Так. Чудово. Це справді великий результат. Ми знаємо, що наша спілка велика, і в Дніпропетровській області вона має свій результат взагалі в цілому в всеукраїнському масштабі, і навіть у світовому, тому що багато є міжнародних виставок, куди наші художники доправляють свої роботи. І мають там також величезний успіх. Тобто, насправді, тут, якщо подивитися, то це така різнобічна тема, яку можна розвивати і можна долучати і митців з інших регіонів. Так. З приводу молоді, то це такий окремий, мабуть, осередок молодіжної такої субкультури, яка хоче своє показати. Вони бачать по-різному, і насправді є багато молодих митців, які можуть навіть сперечатися вже старшим поколінням і доводити, що ось вони мають право на існування, але вже з своїм баченням. Так. Дійсно, молодь, вона більше старається синтезувати того, що було, з тим, що є, і якісь новітні форми об'єднують, здавалося б, непоєднане. Ну, таким чином воно, можливо, щось і проявиться нове. Важливо просто не відсікати, а допомагати на цьому етапі. І от зараз у нас
практичний крок такий, ми робимо уже зараз виставку, яка буде постійно діючою в нашому університеті, але ж для студентів. Саме студентську творчість ми будемо показувати постійно. І будуть обновлюватись, така ідея, будуть обновлюватись експозиція. Можливо, ми будемо проводити і якісь персональні виставки. Але для нас це також є ціллю, щоб підняти оцей пласт і дати змогу молоді звучати. Я вважаю, це одна з таких прекрасних ідей. Художники часто скаржаться на те, що зараз важко бути художником, тому що фарби коштують величезних грошей, полотно купити, а ще й оформити раму – це взагалі майже неможливо для багатьох, особливо якщо в художника немає іншого заробітку, якщо він просто вміє робити картини, писати, так, вміє робити свою справу. Чи є якісь можливості, наприклад, продавати роботи, чи допомагати, наприклад, виставляти художникам, можливо, на міжнародну арену, нехай вони там показують свою майстерність і, можливо, будуть купувати їхні роботи. Справді, це питання важливе, і часто художники саме через це не мають можливості далі себе проявляти. Да, таке є, дійсно, безумовно, художник повинен думати, за рахунок чого ти будеш, наприклад, завтра існувати, сьогодні там і так далі. І для цього у нас є певні можливості. Це інтернет, тут секрету ніякого немає. Є сайти, через які ти можеш пропонувати свої роботи. Якісь роботи, напевно, будуть продані. Але ж дійсно і така деталь, що ви сказали, що не просто, якщо ти тільки продаєш картини. Пробачте, картини – це не пірожки. Або ж не... І не кожен день людина може купити твір, тим паче за ті кошти, які хоча б він мінімально коштує. Тому, безумовно, це така є проблема така. Але ж над цим кожен художник, я так бачу, працює окремо, знаходячи свої саме джерела, звідки він може почерпнути щось. У мене також джерела такі, що не можу сказати, що часто продаються дуже роботи, але ж щось продається і, до речі, допомагає університет мені. Також на полотна дають кошти, на краски, на фарби. І самому треба заощаджувати, щоб поповнювати цей фонд, щоб писати. Звичайно, так і треба. Художники, справді, це митці, які дуже тонко відчувають оцей світ, і хочеться, щоб художники працювали, щоб більше мистецтва було, мистецтва різножанрового, щоб ми мали можливість споглядати, дивитися, насолоджуватися цією красою. Я вам дуже дякую, пане Ігоре, що ви прийшли сьогодні до нас, що показали ваші чудові роботи. Вітаємо вас з відкриттям вашої персональної виставки, і дуже сподіваємося, що мешканці нашого міста зможуть подивитися, бо чудові зали, представлені, в яких є 31 робота, і там і портрети, і пейзажі, і квіткова тематика також. Це такі чудові натюрморти. І я думаю, що люди зможуть все це побачити і отримати ту краплю насолоди, яка зараз так нам усім необхідна. Так. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Бажаємо вам мирних, теплих вихідних. Ми розуміємо, що справді сьогодні не на часі, мабуть, думати про те, що про всі оті речі, так, але все ж хочеться, щоб кожен з вас затримався на хвилинку біля прекрасного і трошки відчули себе щасливішими, можливо, хоча б на мить. Допомагайте один одному, дивіться нас ще і у Ютубі. Отож, раді будемо вам бути корисними. До побачення.